Саме із доби Добуша і почалася визвольна боротьба в Карпатському краю. Так вважають організатори Коломийської частини обласної естафети «Незламна мужність поколінь», присвяченої 80-й річниці створення Української повстанської армії. Представниця навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття зазначила, що раніше ці естафети проходили в районах, а тепер організаторами є громади Івано-Франківщини. Проект є дуже цікавим. Він вже пройшов більше як 50 територіальних громадах. І основна мета його – це піднесення духу, піднесення і активізація аматорської творчості, це об'єднання громад, це пошанування воїнів Збройних сил України, це дійсно воно приурочене і 80-річчю УПА, бо саме почалося в рік цей ювілейний. Керівниця міського управління культури Мар'яна Кодіна каже, що всі номери сплелися у театралізоване дійство. Ми ставили акцент на драматичних колективах і хореографічних колективах, тому воно в нас вийшло десь так. Не зовсім вистава, але такий більше музично такий театралізоване дійство. Ми будемо багато говорити про мужність кожного воїна, про незламність, про нашу країну, про її болі, про її тривоги. І будемо висловлювати це словом, піснею. Танцем. Чи не найбільше колективів у концертній програмі представляв міський палац культури «Народний дім». Його директорка каже, що захід дуже важливий для дітей. Кожен день диктує нові виклики і хочемо, щоб молодь не робила тих помилок, які до нас попереднього покоління робили. І підняти дух, підняти їхню свідомість і... Таким чином залучили до цієї акції ми, наші колективи, творчі колективи і Народного дому, і філармонії, і ряд інших учасників. Тож у концерті взяли участь понад десяток колективів. Із міста над прутом естафета помандрує до інших прикарпатських громад. З Коломи Іван Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «Раї».